вшануванням пам'яті загиблих на сході України воїнів та урочистим перерізанням синьо-жовтої стрічки відкрили новий спортивний майданчик у середмісті Хмельницького у дворі навчально-виховного об'єднання номер 5. Майданчик розміром 36 на 18 метрів збудували впродовж літа. Це 28-й спортмайданчик, який відкрили в місті за останні 4 роки. Школярі та вчителі добивалися його появи 3 роки, каже вчитель фізкультури Микола Кулик. 3 роки я добивався цього майданчика. Було таке, що чиновники говорили, що це неможливо, але я вирішив не здаватись, показати насамперед дітям приклад, що потрібно завжди добувати свої цілі. Міський голова Олександр Семчишин каже, спорудити на території школи спортивний майданчик було складно, оскільки тут пролягають всі міські комунікації. Тому будувати стаціонарний майданчик було неможливо. Ми знайшли, власне, от саме такий варіант побудувати майданчик, який легко монтується, ну, відповідно, легко демонтовується. Він зроблений з окремих квадратів, тому в випадку необхідності проведення якихось робіт, він спокійно демонтовується, роботи проводяться і вкладається назад. Спортивний майданчик НЗО номер 5 обійшовся нам трохи менше мільйона гривень. На новому майданчику будуть займатися футболом, волейболом, баскетболом. У планах запровадження нових видів спорту за програмою Junior Z, зокрема бадмінтону, тенісу, фрізбі тощо. Леся Боровець, новини на Суспільному, Хмельницький.